Зелена енергія під загрозою. В Україні може зупинитись зведення вітряних та сонячних станцій. Інвесторів лякає, що зелений тариф можуть знизити. Це розцінки на екологічно чисту енергію, які сплачує держава. Зменшити їх ще й заднім числом пропонує голова профільного парламентського комітету Андрій Герус. Що з того може вийти? Павло Тирський з'ясовував. Люди страждають, люди вмирають, цілі екосистеми руйнуються. Ми перебуваємо на початку масового вимирання. Та все, про що ви можете говорити, це гроші і казки про вічне економічне зростання. Це кліматичний саміт ООН. 16-річна екоактивістка Грета Тунберг дорікає політикам. Мляво борються з глобальним потеплінням. Дівчина впевнена, що мінімум шкідливих викидів та розвиток зеленої енергетики можуть зупинити потепління на планеті. Передовики з розвитку відновлюваної енергетики – Китай, Данія, Індія, Ісландія та одна із найбідніших країн світу – Кенія. Там цього літа відкрили найбільшу у Африці вітряну станцію. До 2020 року кенійці планують повністю перейти на зелені кіловати. Стратегічна мета України та зобов'язання перед міжнародними партнерами до 2020 року вийти на виробництво 11% електроенергії із відновлюваних джерел. Втім, менш ніж за 3 місяці до заповітної дати цей показник складає лише близько 4%. Володимир Бліхар побудував 2 сонячні електростанції, хотів ще й вітряну. Втім, якщо зелений тариф в Україні знизять, від ідеї відмовиться. Раніше держава обіцяла закуповувати всі зелені кіловати у виробників за єдиним зеленим тарифом, стабільним до 2030 року. Тепер очільник парламентського енергетичного комітету Андрій Герус пропонує про ці обіцянки забути і платити за енергію зеленим менше. Небезпечно? Вже апелюють експерти. Інвесторам давати меседжі про те, що якимось заднім числом будуть змінюватись тарифи, неприпустимо. Закон зворотньої сили немає. Наш президент має чітке бачення і на всіх міжнародних зустрічах він всім міжнародним інвесторам говорить, що енергетика, відновлювальна енергетика – це є пріоритет український для України. З меншим зеленим тарифом інвесторам не вистачить грошей бодай щось будувати в Україні. Зменшення зелених тарифів, нижче інвестиційні привабливості – це значить відмова від розвитку зеленої енергетики. Інвестори зупинять, по-перше, ті проекти, які вони розпочали. По-друге, жодний інвестор, не національний, не іноземний, на таких умовах в Україну заходити не буде. Місто Чортків на Тернопільщині планувало до 2050 року повністю перейти на відновлювану енергетику. Ми виділили 12 гектарів землі для будівництва сонячної електричної станції, але інвестор сьогодні вже задумався, чи будувати її в цьому році, чи взагалі будувати, оскільки різні чутки, різна інформація про зниження тарифу, про взагалі вартість підключення і технічних умов до мереж електричних і реконструкції сьогодні не дають спланувати правильно свій бізнес-план. До того ж, інвестори готові судитись з Україною, адже держава обіцяла один зелений тариф, коли вони будували станції. Тепер йдеться про інші цифри. І якщо зупинити будівництво, не буде роботи і податків у бюджет. Втім, найголовніше – енергетична безпека України буде під загрозою. З 2022-2025 року, на жаль, будуть вже вибувати з експлуатації атомні енергоблоки, деякі ТЕС потрібно буде зупиняти. І зелена генерація – це є значно дешевший ресурс, щоб збудувати з нуля, аніж ту саму нову атомну електростанцію чи теплову електростанцію. Якщо в Україні не буде власної енергії, її доведеться або купувати у країни-агресора Росії, або в Європі, але вже за іноземними, у рази вищими за українські тарифами. Павло Тирський, Юлія Дронник, Тарас Мишак. Сьогодні канал «Україна».